Кашна крава, де нікова єдина є економія права. Андрій Слепосен живо досяга пухнамів, а сам ліпе пісен, це весіле сипів. Ані в лоду вацай, така є пожині страва. Трикер драч кармірав, єн Єсус не зората. Ланда заряджаска, на модела це надра. Тушку вірє, як вона спонражує, як палена сканчена, щемона крадеє. У часих яблот кудає, плюк цой господар, і за папір'ям політиканів розламав. Цей кмеченуться тайниця, Андрієстю по папір'ям, і хай не завсака, а не русських командир'ям. На самі смази криві, а смасили уло, чи точно виглядає жем пароба, шефи наші са найвічі неприятелі. І я справом їм бандити, аль-пакриватарі. Банда кавалерська, вознім'юся Європа аварська. Чері убійць, лайдарі пішали, є цигани. Друге місто йшли куперна, й знімати кузани. На носом міста своя, де не подпірає. Сестем же правна канцу, анда сміха вечміні, ентан самі уторгабом прийняв там естревіни, альпакер за кравата, чинчянков вісіє, сеть поза лумпеє, ушли манос на світ, і на окуд гачемом баламахує цедит, банда краватарська. Розвінюся Європа раубарська, чері убійць, хайдарі біжарує стігане, за тому містречеку карнай зломаки хузане. Gori sede pršli, bodo cajti žalostni, ko Bog bo več trpel vseh teh grehov odaldi. Ti skrbi bodo potresi, a ne umja zakampliti, prohviš nacijev kravatarski sistem boš ufali. Церар влада! Людство страда! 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 Церар
Kam gredo dobički, če so privatni lastniki? V privatne žepe, v davčne oaze. Zato, kam pa morajo v resnici iti? Ljudem, dobičke ljudem, ne kapitalu. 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 Kaj se pa zgodi, ko pride tujec privatnik, ki kupi firmo? Tako kot v primeru Heliose odpusti najprej 200 delavcev. A bomo to dopustili? A bomo dopustili, da mečejo na cesto delavce? A bomo dopustili, da podjetja ne vlagajo v lokalna okolja? Ne bomo! Kdo ve, kako je treba upravljati podjetja? Kje so proizvodni ozka grla, kako jih je treba odpraviti, kako je treba izboljšati proizvodno? Kdo to ve?